Експрес закоханих вирушив у романтичну подорож. У Києві в День Святого Валентина в Укрзалізниці організували спеціальний рейс із вечерею купе і видами вечірнього міста з вікна. Про побачення під час подорожі розкаже наша Ніна Коломієць. На центральному залізничному вокзалі сьогодні особлива атмосфера. Тут багато людей з квітами. Хтось поспішає зустріти близьку людину із потяга, а хтось прямує сюди, на першу колію. Звідси стартує потяг до тебе. Так в Укрзалізниці назвали особливий рейс, створений спеціально до Дня закоханих. Започаткована ідея – потяг це романтичний, це потяг до тебе для пасажирів. Дійсно, в такий день свято, День Святого Валентина для закоханих – це такий сюрприз. Це їхні 2 години, вони мають побути наодинці, вдвох в купе, зробити для себе 2 години романтизму. У новенькому вагоні сьогодні особливе оздоблення, коридор прикрашений гірляндами із сердечок. Кожне купе розраховане на 2 пасажирів. І воно схоже на столик у ресторані на колесах. Сюди можна замовити вечерю із меню зі стравами від відомого українського шеф-кухаря Євгена Клопотенка. Такими частують перших осіб у дипломатичних рейсах. І поласувати вечерю у дорозі під романтичну музику. Буквально побачила вчора чи позавчора, що буде такий потяг, і вирішила, що а чому ні, тому що я дуже люблю такі історичні речі. Квитки на цей рейс коштують трохи більше, як 200 гривень. Вирушити у таку романтичну подорож можна буде і цими вихідними. Відправлення о 12:56. Квитки можна забронювати на сайті Укрзалізниці за маршрутом Київ-Пасажирський, Київ-Романтичний. Поїздка триватиме 2,5 години кільцем навколо столиці, і її не зіпсують навіть відключення електроенергії, адже тягне вагони ось такий ретро-паровоз. А значить, тепло і особлива атмосфера гарантовані. З вірою кохання, Ніна Коломієць, Володимир Самченко, подробиці телеканал Інтер.